stop ще нічого не чув. Всім привіт. Я Серж Міськів. Я трошечки айосник, я трошечки викладач. Якщо ви плюс-мінус бачили, можливо, якісь мої спіки або виступи. Ми сьогодні говоримо про SwiftUI, але так вже стало, що ми трошечки пішли вперед, то я просто, напевно, продовжу з цього місця. Ми не взяли супер багато, там ще є дуже багато цікавого, але я думаю, що в нас трошки time is a factor, тому, напевно, є сенс продовжити з слайду, на якому ви зупинились. Для тих, хто не чув, ми говоримо про SwiftUI, ми говоримо про SwiftUI overview. Ми нічого сьогодні суперскладного не беремо, це лише, ну, таке, можна вважати мене таким апологетом SwiftUI, який радить трошечки його спробувати, абсолютно не радить його використовувати вже в продакшені. От якось так. Я тоді вже зараз потроху зашерю екран. Ой, ні, не то. Так. Так, ми закінчили на модифаєрах. Що таке модифаєри у SwiftUI, ми зрозуміли. Це функції, які ми викликаємо в певному порядку на кожному UI-ному елементі, які так чи інакше можуть його змінювати. В залежності, звісно, від контексту, що це за UI-ний елемент, що в нього є, ми можемо його певним чином кастомізувати. І останнє, що я сказав, що по факту кожна успішна кастомізація вашого будь-якого UI-ного елемента, це в правильно підібраних модифаєрах, щоб розуміти, що вони можуть зробити, як їх можна зробити гарними, особливо, якщо ви спілкуєтесь з дизайнерами і розумієте, як це зробити. Отже, послідовність модифаєрів виглядає приблизно так. От в нас є якийсь невеличкий приклад. У нас є просто текст. Текст – це, грубо кажучи, аналог UI label, да, у UIKit. І ви можете побачити, що ми викликаємо дуже багато послідовних і причому однакових модифаєрів. Спершу ми задаємо якийсь певний фрейм, потім тип фонта, потім foreground color – це, звісно, буде колір тексту. Потім ви бачите модифаєр щось типу як background, і тут вже типу теж колір, потім якийсь shape накладаємо, потім ще колір, якісь незрозумілі падінги. І все це приводить нас до приблизно ось такого результату. Бачите, спершу всередині, так як ми створили, звісно, лейбл, тобто текст, ми побачимо, що у нас є текст, який ми бачимо вище, в нього приблизно така ширина і висота, яка би мала бути, в нього якийсь певний фонт, і foreground color, тобто колір тексту, звісно, білий, емоджі, звісно, не міняється. Потім ми створюємо оці три нових модифаєри, кажемо, будь ласка, засети собі background, причому, зауважте, це не обов'язково колір, це може бути що завгодно, просто в даному випадку це колір. Потім ми кажемо, наклади на штаб shape круга і додав паддінги. Паддінги – це маленькі виступи зверху-знизу, які може бути з однієї сторони, але в даному випадку зі всіх. Потім ми накладаємо ще orange color і yellow color. І ви от бачите таким чином такий, типу, гарну в'юшку, вони всі круглі, гарні кольори, і от воно так і покастомізувало. Це, що стосується модифаєрів. Тобто, якщо ви хочете правильно закастомізувати ваш UI, будь ласка, звертайте увагу, які є модифаєри, а їх доволі багато, і вмійте їх комбінувати. І розумійте, що послідовність має значення. От. Далі. Ще один наступний стовп, на якому стоїть SwiftUI, тут ми зовсім коротко пройдемося, це function builder. Це, або точніше, property wrapper, які можуть перетворитися в function builder. Що це таке? Це, грубо кажучи, можливість за рахунок closure будувати такий функціонал, який заредюсить все, що ви передаєте в closure, в якийсь такий singular result. Це може звучати трошечки як магія, але ми далі побачимо, як це приблизно працює. По-перше, воно було запропозовано от в цьому пропозиції до апдейту з Swift'а. Я потім, коли вам прийшлю презентацію, хто захоче, можете перейти по лінці і з ним ознайомитись. Отже, по факту це просто клужура
в якому ми передаємо певні аргументи, і вона їх якимось певним чином редюсить і видає нам один спільний результат, грубо кажучи. І щоб це все працювало, ми маємо помітити нашу оцю структуру, яка буде відповідати за цей внутрішній функціонал, як function builder. І оце невеличкий приклад. Тут не обов'язково супер вчитувати, що просто ідея в чому. Ми створюємо певну структуру, яку називаємо string builder. Та, наприклад, я хочу, щоб всі стрінги, які я передам у цей білдер, просто скомпозив мені одну велику стрінгу, там 1, 2, 3, як ви бачите знизу на виході. Ви помічаєте цю структуру як function builder, ви задаєте в ній, звісно, реалізацію, ви, звісно, вказуєте, що там є аргументи, і там є аргументи strings, які в себе приймають довільну кількість аргументів. Звісно, вони мають всі бути одного типу. Потім, власне, ви використовуєте функцію, яка буде приймати оцей блок, власне, ну, з ним працювати, він називається string-reducer. І на виході ви можете мати щось приблизно таке. Ви можете створити просто стрінгу reduce string через цей string-reducer і передаєте. UI працювати так, як він працює. Бо ви вже, якщо ви читали, дивились, розбирали, ви бачили, що по факту SwiftUI це просто така велика клужура, один елемент, інший, в ньому ще якісь елементи. От, власне, це працює за рахунок function builder'ів. І от це прикольно, тому що з однієї сторони, коли ви використовуєте function builder, ви можете чітко в голові відтворити ієрархію view, як воно насправді виглядає. Якщо, наприклад, у UIKit, коли ви, наприклад, працюєте у view controller, вам зовсім не обов'язково буде зрозуміло, яка ієрархія view, то працюючи в SwiftUI, ви це можете спокійно зрозуміти, тому що ієрархія коду, як view-а views викликається, відповідає ієрархії, яку ви побачите на екрані. Наступне і останнє з таких важливих штук, і далі вже перейдемо трошечки до, скажімо, до базових компонентів, це opaque return type. Я думаю, що багато з вас могли бачити, що є кейс, коли ви не можете повернути, наприклад, певний тип протоколу, а точніше об'єкту, якщо у вас всередині протоколів використовується або associated type, або системне слово self як визначення типу. І оце такий, оце, напевно, один з таких доволі tricky апдейтів, які прийшли у Swift, щоб SwiftUI став можливим. Це от, власне, цей opaque return type. Я думаю, ви вже його де-не-де бачили. Це просто системне слово sum, де ви можете як return type чи як input type функцію, яка приймає певний протокол. Важливо, що всередині цього протоколу так чи інакше має використовуватись або системне слово self, яке визначає якийсь тип, або associated type. Зараз ми дійдемо до контексту, власне, де воно використовується. І, власне, оце opaque return type дозволяє нам не ревілити конкретний тип, коли ми використовуємо певний протокол, але зауважте, що в цьому протоколі має використовуватись associated type або self. От. І просто як це виглядає на прикладі. Приблизно ось так. Уявімо, що в нас є протокол MobileOS, там, і в нього є associated type version, в якій ми не вказуємо, що це за тип. І, наприклад, в нас є вже структура, яка конформиться до цього протоколу, iOS, і ми хочемо, щоб вона була, щоб версія була флотом. Якщо б ви написали без системного слова цю функцію, build preferred iOS, скоріше за все, у вас би просто стався compile error, що ви використовуєте associated type, вона не може визначити тип, і бла-бла-бла. Тепер же у SwiftUI ми можемо це робити, і ідея в чому, що ви по факту будете бачити це все рівно, як mobile OS, але всередині там буде структурка iOS з якоюсь певною версією. Все би було добре, і, напевно, хтось з вас би запитав, а чому так воно, напевно, і так би спрацювало окей з протоколом, і ви будете абсолютно праві, але питання в тому, що якщо ми використовуємо associated type протоколів, воно працює трошки інакше.
і тому воно би так не спрацювало. І Opaque Return Type – це останній з таких от базових стовпів SwiftUI, який дозволяє от йому жити і працювати. От так. Отже, переходимо до власних компонентів. Це вже така, ну, скажімо, матчасть пройшла. Далі ми можемо вже просто подивитись, що маємо, які в нас по факту, і поговорити про можливості, що ми можемо робити по плюси, мінуси і так далі. Отже, вперше, що ми, що кожен з нас точно так чи інакше композав це і, напевно, працювали з лейблами. Тобто, що нам, які у нас є базові компоненти для тексту? Ну, це доволі просто. У нас є текст, це аналог лейбли. У нас є текст-філд, як аналог текст, UI-текст-філда, так, однострочного вводу текстом. І у нас є secure field. Це приблизно те саме, що текст-філд, просто input засекюрений. Тобто, якщо в UI-текст-філді ми могли робити секюрний input і не бачили б, що юзер може вводити. Для іміджів у нас є імідж. І зауважте, тут прописані, власне, імена, тобто, точніше, назви компонентів. Тобто, от, наприклад, в UIKit у нас був UI-image-view. В SwiftUI у нас просто image. Це не UI-image, це просто image як UI-ний елемент. Далі. У нас є декілька видів кнопочок, які ми можемо використовувати. Ну, звісно, звичайна кнопочка, тобто, там можна вивести, по-перше, що буде робити кнопочка, коли ми на неї натиснемо, і як вона виглядає. Якщо, наприклад, у iOS, точніше, у UI-батонах, ми могли би просто вводити, там, наприклад, title, як стрінга, якийсь background image чи щось таке, то тут трошки прикольніше, тому що насправді батон як у якості свого, скажімо так, лейбла, що ви побачите, як цей батон буде виглядати, він повертає в'юху. І там може бути, в принципі, що завгодно. Там може бути багато UI-них елементів, вони можуть покомпозані в стек і так далі. Edit button. Edit button – це особлива кнопочка, яка використовується для аналога table-в'юхи, до якої ми дойдемо, щоб ми могли включити режим editing дата, коли ми можемо реордерити об'єкти, коли ми можемо їх видаляти по свайпу і так далі. Особлива вид кнопочки, можемо це так назвати, це navigation link. Ми до нього доберемося, коли ми будемо говорити про навігацію, а по факту так, це от така певна структура, яка дозволяє вам створювати звичну вам навігацію. От. Селектори value, які в нас є. Ну, по-перше, toggle. Toggle – це, звісно, UI switch. Так. У нас є звичайний пікер, якому ви надаєте якийсь там array об'єктів, ну і, в принципі, розумієте, що таке пікер. У нас є, звісно, date picker, який приблизно те саме, просто він має використовувати не звичайний якийсь array, а, наприклад, data, точніше дату. У нас є, звісно, слайдер. У нас є, звісно, степер, тобто, де ми можемо збільшувати каунт або зменшувати каунт. От. Всі ці, от конкретно ці об'єкти, вони бандяться на якесь певне значення і його змінюють. Що таке байдінг, як воно робиться, ми до цього дійдемо. Просто різниця між попередніми UI-ними елементами в тому, що вони можуть змінювати якийсь value і від нього показувати його оновленим. Контроверсійна тема. Підозрюю, багато хто з вас так чи інакше брав участь у розмовах, що UI Stack View – це погано чи це добре, чому це погано, чому це добре. Я вас тут трошки обрадую. Коли ми працюємо зі SwiftUI, у нас є три стеки, і всі вони адекватні, і це, напевно, чи не єдиний єдиний вихід, якщо ви хочете композити UI. Так як в нас тут немає поняття констрейнтів, ми не можемо просто додати і UI казати, от ти констрейнтом прикріпись туди-туди. Тому в нас, в принципі, існує можливість лише або застекати UI-ні елементи горизонтально, або вертикально, або по Z-осі. Ну і, відповідно, для того в нас існує рівно три стеки. V-стек для вертикального, H-стек для горизонтального і Z-стек для глибини. От. Далі, цікавіше, далі йде ліст. Я думаю, що у кожному проєкті, ну, я думаю, не знайдеться такого проєкту, де, в принципі, не
не можна побачити TableView як список. І от list – це аналог TableView. Це scrollable list, sorry за тавтологію, view, який ми, грубо кажучи, називаємо rows, де ми можемо їх створювати або статично, або динамічно. Статично – це наперед зрозуміло, скільки їх буде, динамічно – це коли вони залежать від контексту. Ну, наприклад, там є якийсь array елементів, які ми мусимо показати, який може потенційно змінюватися. Це приблизно як TableView. Єдине, що вам не потрібно створювати кастомні цели, ви спокійно використовуєте просто SwiftUI в'юхи всередині них, нічого такого. І дуже кльова штука в даному випадку, це вам не потрібно думати про DQ-механізм. Вам нічого просто не треба. Це, власне, SwiftUI все зробить за вас. Ну і це виглядає приблизно ось так. Це, грубо кажучи, просто стандартний TableView. От. Є, звісно, різниця, коли ми використовуємо list для статичних елементів, якщо ми хочемо додати там, ну, просто 5 елементів, які от scrollable, але їхня кількість не змінюється. Тоді це виглядає приблизно ось так. І далі йде код. Ви створюєте list, і от бачите, що от ми написали list, відкрили фігурну дужку, десь там нижче закрили фігурну дужку, і це, власне, цей function builder. Так, працює. І всередині ми створюємо просто 5 лейблів з словами пісні Queen, і, звісно, це буде виглядати як невеличка тейбл-в'юха з 5 окремими в'юхами, як целзи, та, в яких буде лише текст і все. Якщо ми хочемо динамічно створювати ліст, то, звісно, тут трошки складніше. Ми не можемо предефайнити всі абсолютно UI елементи. Нам би бажано створити якийсь array. Ну, наприклад, стрінгіп, на який би ми байндились, скажімо так, які ми використовували у якості дата-сорсу. Лісти таке вміє. Будь ласка, ми просто створюємо strings, ті самі слова з пісні. Просто ми потім окажемо, що ліст, будь ласочка, ти отримуєш в себе параметр провайдера strings, тобто, ну, скажімо, звідки він буде діставати поелементно якийсь об'єкт і засовувати його далі у текст. І там, ну, зрозуміло, ітератор strings in, воно створює текст. Напевно, ви зауважили тут один невеличкий параметр, який ми тепер отримали у ліста, який називається ID. І, напевно, багато кого це зацікавило, і вам не дуже зрозуміло, що це таке. Проблема в тому, що коли ми працюємо з об'єктами у лісті, ліст має розуміти, як їх один від одного відрізняти. Чомусь вони зробили так, що коли ми працюємо зі стрінгами, воно не може зрозуміти, ну, воно сходу не зрозуміє, де яка стрінга, хоча, очевидно, воно Underhood може якось взяти хеш цієї стрінги і порівняти його один з іншим і зрозуміти, де яка стрінга. Це такий маленький лайфхак. Ми просто кажемо, що в якості ID-шника, який воно буде використовувати у цьому листі, ми використовуємо self. Тобто воно просто бере стрінгу і якось там всередині розпідалює, власне, яку стрінгу використовувати. Ми про це поговоримо, що з виходом нового Swift вийшов новий протокол, який називається Identifiable, який нам в цьому допоможе, якщо ми в разі захочемо створити ліст з кастомними об'єктами. Є питання? Добре, нема. Тоді йдемо далі. Маленький апдейт для ліста. Напевно, ви би подумали, гаразд, окей, ми можемо динамічно створити списочок, окей, але як, наприклад, видалення, додавання об'єктів, ще чогось, якихось таких кльових фіч, будь ласка. У нас є просто новий, скажімо так, UI-ний елемент, який називається forage, як цикл. Ідея в тому, що воно просто створює певну проідентифайну дейта в залежності від контексту, яка може змінюватись динамічно. Тобто, грубо кажучи, якщо ви хочете мати тейбл-в'юшку з якимось там swipe to delay, вам потрібно комбінувати list і for each. Різниця в тому, що for each має у себе декілька обсерверів, які він може викликати на відміну від ліста. Він може викликати onDelay,
він може викликати onMove, і він може викликати onInsert. Приклад onDelay, звісно, це swipe to delete. Ви, я підозрюю, всі це бачили, ви просто свайпаєте трошки вправо, row підсвічується, воно підпише його delete, воно викличе певний метод, ну і вам буде потрібно лише реалізувати видалення з масиву чи з будь-якої іншої структури даних, яка там є під низом. І з foreach-ом наш код перетворюється приблизно щось в таке. Тобто, особливо нічого не змінилось, ми просто зверху поставили ліст, ми всередині додали foreach. Приблизно ті самі аргументи, які були у лістах, ми перенесли foreach. Просто тепер з foreach-ом ми можемо додати оці модифаєри або обсервери на нього і казати, якщо буде onDelay, виключуй цей метод. Якщо onMove і ми хочемо reorder, то, будь ласка, виключуй цей метод. Далі. Альтернативою до використання ліста є скролв'юха. Тому що все-таки, в ліста ми можемо лише скролитись вертикально. Ну, зрозуміло, table view, зрозуміло. Проте, можливо, ви не хочете скролитись лише вертикально, а хочете горизонтально, тоді, будь ласка, у вас є скролв'ю. І, звісно, в неї є не лише один вертикальний скрол, в неї є і горизонтальний скрол. І ще одним важливим аргументом використання скролв'ю частіше є те, що вам зовсім не обов'язково отримувати на виході UI, який виглядає як TableView. Тобто, тому що у лісті, коли б ви не подали туди якусь в'юху, яка буде виконувати роль Целзи, та й до якої ми звикли, вона буде стандартно виглядати просто на ширину всього екрану. Проте ж, коли ви працюєте зі скролв'ю, ви нічим таким не обмежені. Ви можете туди передати, в принципі, в'юху довільної форми і шейпу, і воно все буде гарно скролитись в випадку, якщо вам треба якийсь доволі кастомний UI. Виглядає це приблизно ось так. В чому ідея і чому тут так складно я написав? Ну, по-перше, scroll-view, ви бачите, це, грубо кажучи, топовий елемент вашої ієрархії view. Потім ми створюємо стек, щоб воно, власне, стекало їх один на одного, щоб ми зрозуміли, що це воно, типу, вертикально їх композить. А foreach додає для того, щоб воно динамічно могло створюватись. Плюс foreach я передаю замість того, щоб передавати якийсь об'єкт, який би там містив в себе array елементів від 0 до 10, я йому просто передаю range, воно теж так спрацює. Ну і всередині foreach створюю текст. Приблизно те саме ми можемо зробити і для горизонтального скролу, тому що scroll-view, коли ви створюєте, воно автоматично стає вертикальним. Якщо горизонтальним, ви просто це вказуєте в ініті вашої скролв'юхи і приблизно те саме. Але так як воно горизонтальне, ми тут мусимо змінити решту елементів на відповідники. Тобто, якщо це горизонтальний скрол, звісно, бажано, щоб у нас і стек був горизонтальний, і, як ви бачите, фрейм в нас, точніше, це останній модифікатор фрейму, ми використовуємо не висоту, а ширину. Я підозрюю, що там... А, ні, все правильно. І воно буде виглядати приблизно так. В першому випадку ви отримаєте айтеми, які от будуть скролитись в них зверх, в другому, які будуть скролитись вправо-вліво. Ось так. Це з приводу елементів, які можуть скролитись. Трошки далі, трошки складніше, це контейнери. Я думаю, всі ви працювали з UI-контейнерами, як Navigation Controller, Tabbar Controller, Page Controller і так далі, тому подібне. Все те саме є тут, ну, звісно, без Page Controller, тому що все-таки SwiftUI ще доволі сирий, але навігація є, таби, будь ласка, є. У нас є Navigation View для створення навігації, до якої ви звикли, і у нас є Tab View для створення цих табів, до яких ви теж безумовно звикли. Навігація. Щоб створити навігацію, нам треба не лише Navigation View, а я думаю, ви пам'ятаєте, що ми перед тим говорили про Navigation Link. І оці два елементи, які дозволять вам створити навігацію всередині вашої SwiftUI-ні апки. І
І, власне, все, що по навігації. Воно працює рівно так само, як Navigation Controller у UIKit. Єдине, що Navigation Link – це та штука, яка дозволить вам напряму вказати конкретний тип, тобто конкретний destination, на яку в'юху ви перейдете. От, це то, що відрізняє, наприклад, UI Navigation Controller, тому що по факту Navigation Controller ви кажете, ну, просто пушне цей ViewController. І ви зовсім не обов'язково будете знати, що там за ViewController, тому що всередині ViewController, як array всередині Navigation Stack, це просто тип UI ViewController. А тут ми конкретно завжди знаємо, що це за тип. І виглядає це приблизно ось так. У нас є Navigation View як топова штука, всередині неї навігація буде відбуватись. Ми створюємо Navigation Link і кажемо, що destination цього Navigation буде просто текст. Тобто ми навіть не вказуємо якусь нову в'юху, ми просто вказуємо, що там буде от нова в'юха, в якій буде лише текст. І все. І виглядати воно буде приблизно ось так. Воно додавить вам просто один екранчик, на якому буде press here for navigation, причому це не кнопка, це Navigation Link. Вона нічого не робить, окрім того, що коли ви на неї тапаєте, ви переходите до нового екрану. І ви, звісно, отримуєте новий екран. Ви абсолютно безкоштовно отримуєте Back Button, який, в принципі, Navigation Bar в цілому. Його теж можна кастомізовувати. І оцей, власне, текст, який ми написали. Причому, що цікаво, якщо ви включите це через UI Debugger, ви не побачите нічого, окрім View to be navigated to, як текст. Там не буде ніякої там ще додаткової супервюхи. В цьому плані SwiftUI доволі цікаво працює, тому що насправді він просто не додає зайвого. TabView. Ну, власне, TabView – це єдиний ваш варіант, якщо ви дуже дружите з табами, і якщо ви хочете, щоб вони на вас в application були, воно працює рівно так само, як Tab Bar Controller. Воно все, звісно, максимально спрощено, бо це SwiftUI, декларативщина, гей. І вам нічого особливого не треба, просто як запровадити декілька в'юх, які, власне, будуть табами, ну, точніше, там, або в'юх контейнерів, якщо так зручно. І просто викликати у них модифаєр tab item, як, ну, тобто, от, пам'ятаємо ці кнопочки табів знизу, що там є якась іконочка, якийсь текст, і все. На превеликий жаль, це один з перших таких обмежень SwiftUI, з яким ми зустрілись, коли ми писали код у production. Tab bar controller, точніше tab item, не підтримує нічого, крім тексту і імеджа. І мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, якщо ви додаєте у tab item щось, окрім текста і імеджа, воно просто його не розпізнає. Тобто воно, вам компілятор, здається, по рукам не дасть, але нічого додаткового туди не вставиться. От. А виглядає код приблизно ось так. Є в нас рутоба таб'юшка, ну, і є три тексти. Знову-таки, це буде окремий екран лише з текстом. І під ним ви бачите, що ми викликаємо modifier tab item. Це по факту просто теж клошура, яка приймає в себе декілька view. Я, до речі, наперед вибачаюсь за табуляцію, бо все-таки в SwiftUI це все, знаєте, так розкидано по рівням, і тому інколи доводилось жертвувати просто виглядом, щоб вмістити код. Ну і от ми викликаємо текст, послідовно текст 1, текст 2, текст 3, теж слова пісні, даємо кожному з них окремий tab item. Мусите зауважити, що в нас є імідж, і ми викликаємо його через системний. По-перше, це новий елемент, якого ми ще не бачили, це імідж, який, власне, відтворює іміджі. А системний, я думаю, ви всі читали про SF Symbols, це оцей набір системних імейджів, їх там доволі багато, які ви можете використовувати в ваших апках, і це доволі кльово. І, власне, от я їх тут використовую. І, звісно, таби виглядають приблизно ось так. Тобто, от вам таб-в'юха, на кожній з них лише текст, знизу ми отримуємо таб-в'юху, first, second, third, і коли переходимо на них, звісно, в'юшка просто переходить. Це з приводу таб-в'ю. Є питання з приводу того? Ми вже майже половину презентації пройшли. Гайзе, ви живі? Що на рахунок collection view? Хороше питання, і ми до нього повернемося в кінці, якщо можна. Якщо ні, я можу дати такий спойлер-відповідь.
Ні, тоді давайте. Добре, добре. От. Але це дуже хороше питання з приводу collection view. Lifecycle. Всі ми пам'ятаємо, що нас, ну, наприклад, якщо ми в більшості випадків працюємо з view-контролером, знаєте, всі методи lifecycle, з view-ю те саме, там draw, там чи appear, чи did move to parent. Тут все значно простіше. У нас є просто два методи, які ми використовуємо у SwiftUI. Це, звісно, метод onAppear і метод onDisappear. Власне, весь lifecycle поки що. Це не модифаєри, ну, точніше, це, звісно, функції, які змінюють в'юху, тому що воно щось може зробити на цьому методі, але по факту це просто обсервер. Ми, типу, в'юха заапірилась, будь ласка, викличи апір. В'юха задисапірилась, будь ласка, викличи disappear. І виглядає це теж доволі просто. Приблизно на кожному UI-ному елементі ви можете викликати onAppear і щось там зробити onDisappear. Причому на цих обсерверах ви можете стартувати і анімації, ви можете якусь логіку запустити. Це доволі непогане місце, щоб ви могли тригернути, наприклад, якийсь API-кол, ну, звісно, не зсередини SwiftUI-ного компонента, а десь через якийсь там дата-провайдер, чи репозиторій, чи що завгодно. Це хороші обсервери, щоб, от, власне, використовувати їх за таким призначенням. От. Гаразд. Наступна дуже важлива тема, і тут, напевно, це друге було, що мені було супер незручно переходити від такої UI-кітової імперативщини до декларативщини, коли ви маєте думати трошечки інакше, щоб ваша програма запрацювала. Питання в тому, що SwiftUI, воно працює по так званому однонаправленій парадигмі. Тобто ідея в тому, що у вас є якийсь інпут на в'юху. Ну, наприклад, interaction від юзера, якийсь там tab, чи selector, там, чи слайдер, чи ще щось інше. Або щось прийшло, наприклад, ну не знаю, з модельного рівня, сервера. І воно мусить змінити state в'юхи, або змінити щось в observed об'єкті, на якій ця в'юха обзервиться, щоб тригернувся ререндеринг. Ви не можете всередині в'юхи просто сказати, будь ласка, ні з того, ні з цього, зміни собі фонд. Ні, на це має бути певний стейт, має бути певна причина, чому воно його перерендерить. І от data binding якраз про це. От. І в нас є декілька так званих property-wrapperів, які ми можемо використовувати у якості data binding, щоб створити якийсь певний стейт для нашої в'юхи, щоб вона його обсервувала і змінювалась відносно його зміни. Перше – це стейт. Зараз я просто їх перечислю, потім далі ми пройдемося, звісно, по кожному. Друге – це binding. По факту стейт і binding завжди використовуються в парі. Далі йде observed object, і тут малесенька ремарочка – це, власне, з комбайном. І останнє – це environment object. І якщо ви перечитаєте документацію по SwiftUI, це, власне, чотири єдині методи датабайнінгу, які використовуються у SwiftUI, суто зі SwiftUI. Тому що все-таки observed object – це вже комбайн ліпка, але він доволі простий. Хоча, якщо подивитися сам комбайн, то це доволі, ну, складна штука, і там треба доволі звикнути до неї, щоб її використовувати. А, наприклад, state binding і environment object – вони доволі прості і там, ну, супер мало треба, щоб зрозуміти, як вони працюють, і почати їх використовувати. Отже, state. Це такий певний persistent контейнер, називаємо його tab, так, який дозволяє моніторити зміни його value, і на кожну зміну воно дозволяє ререндерити в'юху. Тобто в'юха розуміє, що ага, ця пропертя, яка помічена state, змінилась, будь ласка, ми мусимо щось зробити. Ви додаєте стейту завжди initial value, і ви можете його змінювати. І на зміну value, яка всередині стейта, воно змусить в'юху, всередині якого ці стейти створені, її перерендерити. Щоб не бути багатослівним, код виглядає приблизно так, і тут ми на секундочку зупинимося. State, як ви можете побачити, це нове системне слово, яке використовується взагалі перед в'юхою. Це називається property wrapper.
ви зможете про це прочитати. Грубо кажучи, це дозволяє внутрішньої цій функціональності Swift'а, який скоріше працює якось на обсерверах, дозволити Vue'сі зрозуміти, що ага, там щось змінилось, будь ласка, давай ми себе перерендеримо. І ще одна ремарочка, завжди радять стейти робити, які належать лише всередині в'юхи, або від сили там може ще байндитись в якийсь небагато в'юх всередині цієї в'юхи, і робити їх завжди private. Тобто ідея в тому, що це приватний стейт в'юхи. Як воно змінюється, це вже інше питання, але бажано не шерити цей стейт між іншими в'юхами. І дивіться. У нас є Navigation View, ну все зрозуміло. У нас є вертикальний стек, тут приблизно теж зрозуміло. Але тут ми кажемо, і власне, до речі, далеко не у всіх UI-них елементах можна використовувати Control Flow. Майже, в принципі, не можна. У V-стеку можна, ви можете зробити if-else statement. Я не впевнений, чи можна зробити switch statement. Підозрюю, що не можна, але if-else можна зробити. І в даному випадку воно каже, якщо name, наприклад, стане пустим, то, будь ласка, виведи такий текст. А якщо name перестане бути пустим, то, будь ласочка, виведи мені стрінгу з цим неймом. І далі зауважте, ми створюємо text field, знову новий базовий елемент, який ми прийшли. Перший аргумент – це просто placeholder, це ви будете бачити сірим текст. Так? А другий placeholder вже помічений знаком долара. І оце, власне, використовується в binding пропертях, це, власне, в стейті. Тобто, що це означає? Це означає, що, по-перше, text field буде читати з name текст і буде на собі його переписувати. А з іншої сторони, він буде його туди записувати. От. І в першому випадку, до того, коли ми тільки стартували апку, це буде виглядати ось так, в нас name пустий, ми кажемо, будь ласка, введіть ім'я. Ми оцей вивели placeholder в нашому text-field, і воно таким, ну, типу, стандартно трошки сіреньке. А потім ми почали вводити текст, ну, якийсь там master йода. І воно зверху змінило текст, тому що воно на кожен від тексту в text-field воно змінює state, відповідно, тригерить re-rendering в'юхи, і воно бачить, що текст вже начебто і не пустий, і вже можна вивести новий текст-елемент, і воно засуне новий текст у text-field. А так працює binding з використанням state property wrapper. Далі йде binding. Це приблизно те саме, тільки трошечки інше. У вас могло народитись питання, ну гаразд, Серега, дивись, ми використовуємо стейти, і ти же кажеш, що вони private, так? Так. А що ж нам робити, якщо ми хочемо використовувати, ну, наприклад, декілька кастомних в'юх, наприклад, тот же text-field, але хочемо, щоб він був трошки інакшим, і винести його в іншу кастомну в'юху, то, але його зміну тригерити десь його в рутовій в'юсі. То що ж тоді? Як ми це будемо працювати? А відповідь дуже просто, ви будете використовувати і state, і binding. Binding – це, уявіть собі, це як вік пропертя, та вона не збільшує reference count, але по факту вона поки там щось існує за пропертєю, ви можете нею користуватись і не отримаєте ні. Це щось схоже. В даному випадку binding – це теж property wrapper. Вона не вимагає initial значення на відміну від state, але вона теж зміну його передає десь в місце, звідки він прийшов, і дозволяє всі ці change observer'ти. Це у випадку, якщо ви не хочете створювати базового значення, точніше, initial значення для вашої property, і хочете його десь заінжектити. От. І в даному випадку ви мусите використовувати binding. Ви можете просто заінжектити value з якоїсь parent view'хи, всередині child'а його змінювати, і воно автоматично зміниться у parent'і. Ну, наприклад, от щось таке. Наприклад, ми робимо якийсь плеєр, так? І в нас є от play button, який, ну, типу, з однієї сторони це не зовсім button, це просто в'юха, але в ньому є button, який мусить змінювати якось свій state, і ще якось респондити на, власне, ну, типу, щось робити зі зміною цього state plane і splane. І ви хочете її використовувати багато де в проєкті, не лише в якійсь, не в тому екрані.
Тому ви створюєте play button, і ви кажете, окей, в тебе буде така проперті, яка буде чинжити тебе, проте вона буде не state, вона буде binding. А всередині вже рутової в'юхи, тут, як ви можете побачити знизу player view, ви створюєте state property, ви даєте initial значення, це, ну, тим там, тип там було писати не обов'язково, воно, звісно, false. А всередині вашого play button, ви бачите, ви передаєте туди вже із play button, як ми його передавали в text field. Там рівно той самий механізм. Тобто ви не стільки інжектите значення, скільки даєте такий тунель, так, куди буде вписувати значення, і воно буде змінюватись його у parent. І відповідно, воно буде ререндерити всі решта view, і відповідно play button так само буде змінюватись. Тому що, якщо ви можете побачити, у play button, у просто button, воно повертає image. І в залежності, чи пропертя із playing true, воно поверне або pause circle, або play circle. Ну, відповідно, зміна на play pause. І є питання? А можна мати кілька байдингів, тобто так. В play button кілька... Так, абсолютно спокійно. Можна мати і декілька state. Тобто state property це не означає, що вона от єдина. Єдина і все. Ні, їх може бути декілька абсолютно. І те саме з байдингом. Просто декілька байдинг пропертей, які ти в свою чергу так само заінжектиш десь зверху. І це буде працювати приблизно так само. Ну, просто лише не одна байдинг пропертя, а декілька. Дякую. Добре, і йдемо далі. Observed object. Він працює приблизно так само, як і state, але по-перше, він задизайнений для того, щоб бути більш кастомним, бо все-таки state, якщо я правильно пам'ятаю, воно зазвичай лише примітиви використовує, включаючи там array, set і так далі, але це, грубо кажучи, примітивні типи, які в нас існують у Swift. А коли ми використовуємо Observed Object, це вже може бути доволі кастомний об'єкт. Причому, якщо я правильно пам'ятаю, власне Object, тобто Reference Type, тут використовується. Перше, що ви маєте зробити, це створити ваш кастомний об'єкт, який буде наслідувати Observable Object. Так? Просто протокол. Воно нічого особливого від вас не вимагає. І навіть, здається, якщо ви не помітите ваші property, зміни, яких мають тригерити change, як publish, це теж property wrapper, воно, мені здається, навіть вам по рукам не дасть. Але, якщо ви хочете, щоб зміна property, які знаходяться всередині цього класу, тригерила якісь зміни, вам треба і помітити, як publish. Виглядає це приблизно ось так. У вас є якийсь user info. І вона, власне, успадковує observable object. І ми кажемо, що ми хочемо, щоб в тебе змінювався name. Це приблизно той самий кейс, коли ми просто вписували текст, але я собі так подумав, ну, блін, а можливо я хочу, щоб в мене був якийсь окремий об'єкт name, точніше user info, а який буде шеритись між багатьма об'єктами, які, можливо, не пов'язані ієрархією, і ми не зможемо їх просто так передати. То що я роблю? Я створюю user info, кажу, що це observable object, конформую його, створюю в ньому змінну var name, вона буде publisher, відповідно її зміна буде тригерити change. Зауважте, що publisher не вимагає initial значення, по-перше. По-друге, ми, звісно, написали ні, тобто initial значення в name завжди буде, але коли об'єкт буде створений. І далі, всередині content view, по-перше, ми провайдемо цей об'єкт user info, але зауважте, що property wrapper всередині нього не observable object, а observed object. Це, в принципі, одне і те саме, просто name, щоб ви не заплутались. І тут рівно те саме. Просто тепер ви зауважите, що ми чекаємо не if username is empty, а if user info name is empty. І те саме знижче, коли ми передаємо оцю property всередину text field. Бачите? Це у випадку, якщо ви хочете створити якийсь aside, сторонній об'єкт, який так само мусить тригерити change, ви обов'язково мусите його помітити як observed object, але він по факту вже reference type, він може жити в багатьох
різних місцях, багато віг на нього можуть обзерватись, не просто, ну, тобто він не обов'язково має бути приватним всередині однієї вьюхи. І останнє, що стосується байдингів, це environment object. І це оце реально кльова штука всередині SwiftUI, тому що у вас може постати питання, от Сергій, ти так пояснюєш, і так виглядає, що ми постійно мусимо оці bindable об'єкти інжектити один в одного, так? А що, якщо кейс якийсь складніший? Якщо я хочу заінжектити там в рутові в'юсі і потім десь там аж далеко в саб-в'юсі? І от для цього, власне, і створений environment object. Він дозволить вам передавати об'єкт від ансестора, ну, або, точніше, від супер-в'юхи, там, рутової в'юхи, всередину інших в'юх, на яких ви окремо виберете, де саме, не обов'язково передаючи це через кожну в'юху, і щоб кожна в'юха знала, що взагалі такий об'єкт існує. От, це, по-перше, дозволяє передавати через дерево ваших в'юх. По-друге, це чимось схоже на implicitly unwrapped optional, так? Тобто, коли ви, начебто, ну, наприклад, як ви працюєте з IB-аутлетами, так? Вони всі ніби як force unwrap. Але ми ж то розуміємо, що коли ми додаємо IB-аутлет через там storyboard чи через ксіп-файл, ми чітко знаємо, що воно все працює добре, тому що десь воно помічено в нашому XML-ці, що от такий-то тип піде то туди, і воно його на етапі, коли воно створює в'юху, туди інжектить, і все окей. Так? Але, звісно, якщо ви випадково видалите той об'єкт з вашого ксіба або всередині коду його закоментуєте, то ви, звісно, отримаєте краш. Тут щось схоже, тільки трошечки інакше. І останнє, коли ви використовуєте environment object в вашій в'юсі, і ви використовуєте прев'юху всередині того файлу з вашої в'юху, ви, звісно, мусите його дати і там, тому що просто ваш код не скомпілюється. Це виглядає ось так. Зауважте, у нас створюється environment object, точніше, property wrapper environment object для нашого user info. Але ми його не інжектуємо всередині тут, точніше, ми його не створюємо прямо з пропертею, а ми зробимо з ним дещо інше. Ну і тут просто виводиться якась інфа, але зверніть, будь ласка, увагу на preview provider. Бачите, всередині previews ми створюємо content view, а потім ми через modifier передаємо їй environment object. Та? І отам ми вже інжектуємо user info. І ідея в тому, що у вас може бути ієрархія цих view, ну там, 50 в'юх умов. І ви можете її заінжектити на вашій рутовій в'юсі і дістати його лише на останній. І допоки ви не створите проперті з тим самим типом, помічені environment object, ваші проміжні в'юхи про них навіть не будуть знати. Тут environment object працює по типу як key value storage, грубо кажучи, де ключем виступає тип. І превентивно, якщо ви запитаєте, чи можете ви передати декілька об'єктів однакового типу, скоріше за все, ні. Ви, скоріше за все, зможете передати лише array таких об'єктів, але умовно, якщо ви зверху передали би userInfo, там, Master Yoda H900 і якийсь там, не знаю, userInfo Master Kenobi, там, VIC-50, то, скоріше за все, воно дістане один з них. Напевно, останній, бо воно його просто перезатре. Тому тут треба бути уважним, що воно визначається по типу, і краще вже передавати або один об'єкт з конкретним типом, або, відповідно, array об'єктів. Тому що, скоріше за все, воно просто приб'є один з тих об'єктів по типу і дістане лише один. Ну, власне, як ми працюємо з dictionary. Якщо в нас є ключ там key, і ми передаємо в нього якесь значення, то скільки б ми не передавали нове значення, воно залишить лише останнє. Це з приводу data binding. Далі ще трошечки таких цікавих штук у SwiftUI, які ми можемо кастомізувати user experience тут вже більше. Ну, перше — це щит. Звісно, важко уявити,
якби ми обходились без модальних в'юг. І тому щит – це, власне, той функціонал, який вам дозволить робити поп-ап всередині вашого SwiftUI і презентувати просто модальне віконечко з якоюсь певною інформацією на ньому. Ось, власне, використовуючи простий модифаєр, який так само і записується, щит приймає в себе якісь параметри, і це аналог от просто present всередині UI-кіта. Воно дуже легко презентиться, воно дуже легко дисміситься. Ми можемо абсолютно спокійно передавати інформацію взад-вперед, так само використовуючи binding або, можливо, якийсь інший об'єкт, observed object, це вже як вам буде зручніше. І тут є одна маленька ремарочка. Ну, знову такий код, якийсь стек, button, всередині нього в action ми маємо нашу state property. Modifier toggle просто змінює значення взад-вперед у бульки, тобто з false на true, з true на false. І зауважте, у button є modifier, щит, і ми передаємо туди binding property. Ми кажемо, що presented ти будеш тоді, коли show add new node буде true. Ну і всередині воно презентує цей add new node view, передає туди якийсь node manager, це приклад з лекції. Варто зауважити, що якщо ви ненароком в одного і того самого батона викличете декілька щитів, причому абсолютно, які будуть байндитись на різні проперті, викличеться лише одна і мені здається остання. Ідея в тому, що це модифікація. Тому якщо ви хочете, щоб, скажімо, у вас було декілька щитів всередині оцієї от нашої в'юхи, вам треба створити декілька різних батонів або оттачити ці щити до різних інших UI-них компонентів. Що, в принципі, має сенс, що так як це все структури і це все доволі lightweighted, навіщо створювати один якийсь універсальний щит, якщо ми можемо просто декілька разів викликати різні в'юхи. Наступний попапчик – це action sheet. Звісно, багато ви бачили, як це використовується в UIKit. Це просто UI Alert Controller, який використовується з тайпом action sheet. Воно презентується рівно так само, як sheet, тобто за допомогою модифаєра. Ви провайдите якийсь певний там title, меседжі, ну і array батонів, і відповідно callback'и на них. Типу, що ділять у випадку, якщо ми натиснули ту чи іншу кнопочку. От. І ми це викликаємо ось таким чином. Приблизно те саме, різниця лише в тому... тут я, до речі, не toggle зробив, а просто робив self-showing sheet true. Ну, невжливо. Action sheet, теж в нього є bindable пропертя is presented, showing sheet. І всередині ми створюємо, власне, action sheet. Ми йому передаємо title, причому, зауважте, ми в title передаємо не просто стрінгу, а текст. Точніше, UI-ний елемент, да? Так само в message ми йому передаємо якийсь певний текст. А потім в array батонів ми додаємо, власне, батони, які створюються через модифайери. Default, destructible і cancelable. Ну, я думаю, ви плюс-мінус розумієте, тому що це аналогія з action sheet'ом або взагалі з UI alert controller'ом з UIKit. І, власне, коли ви створюєте батон, і от ви бачите default, text, action, ви там можете ще додати callback чи action, я точно не пам'ятаю, як параметр називається, просто в даному випадку мені callback не був потрібен, але ви точно можете це зробити, щоб, власне, там щось натиснули і щось відбулося. Наступне – це пікери. Ну, з пікерами все дуже просто. У нас є пікер простий і в нас є date пікер. Пікер простий – це для дисплеєння просто колекції якихось айтемів, які, ну, зазвичай представлені якимось масивом. Ви просто провайдите якусь binding property, щоб воно розуміло, який вибирати, і ви провайдите в'юху, щоб розуміти, як, власне, пікер буде виглядати. Точніше, що він буде рендерити. І в даному випадку такий невеличкий приклад з пікером, з кольорами.
Він виглядає абсолютно як стандартний пікер. Ви просто йому кажете, слухай, от ми хочемо так, будь ласка, забаніться на select color, тобто у нас там може бути відповідно 0, 1, 2, і label, тобто як ти будеш виглядати, ти додав собі текст і зверху буде писати color, а всередині маємо цей for each, в даному випадку воно використовується, звісно, для пікера, і воно показує просто текст з назвою кольору. Бо ми кажемо, що for each буде працювати від нуля до каунта кольорів. Менше дорівнює, відповідно, 2. І потім знизу ми будемо презентити, як цей колір виглядає. От. Приблизно те саме з DatePicker. Єдина різниця лише в тому, що ми тут працюємо з дейтом. Тобто binding property у нас буде не якийсь абстрактний тип, а конкретно date. І так само провайдемо в'юху для рендерингу. І приклад приблизно той самий, трошки спрощений, але для дейту. Ми, у нас є якийсь date, у нас є date picker. Ми кажемо, що selection ти записуєш туди в date. Причому ми провайдемо initial значення, бо це state property. Всередині ми кажемо, що ти маєш оцей довільний рейндж просто до теперішньої дати, тобто там будуть умовно від 1970 року і ще плюс туди, але якщо ми перейдемо за теперішню дату, воно її назад занімує і верне. І так само текст, воно просто тут виводить дату, яку би я вибирав. Це з приводу пікерів. Наступна цікава тема — форми. Так як SwiftUI, власне, велика перевага SwiftUI в тому, що він оптимізований під платформи. Тобто, за рахунок того, що анімації йдуть straight to metal level, в тому, що воно дозволяє будувати дуже доволі хардкорні інтерфейси, доволі легко, в цьому є велика перевага. І форма – це одна з переваг SwiftUI, тому що, власне, якщо вже ми оптимізовані під платформу, було б непогано мати якийсь функціонал, який дозволить нам виглядати так, як ми звикли, що виглядає UI на платформах. Тобто, якщо це Watch, то це виглядає певним чином. Якщо це UI для iPad, це одна справа, для Mac це інша справа, а SwiftUI супортить всі платформи. І от, власне, для цього використовується form. Тобто, власне, якщо ви хочете написати якийсь компонент, бо, наприклад, умовно, у вас програма використовується і на iPad, і на Mac, і на Apple Watch, або якась частина цієї програми використовується. І ви думаєте, ну навіщо я буду переписувати якісь там, ну, наприклад, екран сеттінгів для під кожну платформу, якщо я можу це зробити лише однією формою. І отут, власне, форма, як UI-елемент, приходить вам на поміч. Вона відрендерить ваш UI відповідно до оськи, на якій запущено, і воно навіть трошки трікне user experience відносно тої оськи, де вона запущена. І, наприклад, невеличкий приклад. Ну, ми вже зрозуміли, що таке пікер, що таке navigation view, toggle це switcher, так? І бачите, наша navigation view всередині в себе має форму. Хоча я підозрюю, що тут не важливо, що спершу поставити чи форму, чи navigation view. Ну, я так писав. Ми створили пікер, ми попросили, щоб пікер був сегмент стайлу, ми створили тогл, ми створили батон. Причому в даному випадку не важливо, що воно робить, нам важливо лише вигляд. І от так виглядав би наш екранчик, якщо б ми не використали форму. Тобто, пам'ятаєте, там був navigation view і форма. Тобто воно трошки, ну, безобразно, грубо кажучи, виглядає. Проте, коли ми це засунемо всередину форми, воно вже буде виглядати ось так. І зауважте, форми зазвичай на iOS рендеряться як груповані тейбл-в'юхи. Ну, тобто, банальний приклад – це, наприклад, сеттінги. Так? Ми розуміємо, що це scrollable штука, вона поділена так на секції умовно. І ми чітко знаємо, що це, наприклад, настройки, там, сеттінги. От. Ось в цьому велика перевага. На macOS, звісно, це буде виглядати інакше. На watchOS це буде виглядати інакше. Це буде трошки інакше виглядати на iPadOS. От.
Так само ми можемо форми використовувати з секціями. Секції – це просто UI-ний елемент, який дозволяє проводити таке групування, от якщо ви, наприклад, використовуєте ліст. Так? А у випадку з формами, воно ще вам це, ну, типу, гарніше. Це все відрендерить відносно вашої оськи. Тому що от минулий раз ми використовували форми, і воно виглядало приблизно так. Ну, типу, not bad, not terrible. Але якщо ми запровадимо туди відповідні секції і гарніше це трошки кастомізуємо, воно буде виглядати ось так. Ну, так, я думаю, що значно приємніше. Ось так. Це коли ми використовуємо форми на iOS. Наступним важливим кроком, якщо нема питань з приводу UI-них елементів, це кооперація з UI-кітом. Чи є питання? Це, власне, вже передостанні слайди, і ми ж з вами швиденько перейдемо до питань, якщо у вас будуть. Чи нема питань до оцих елементів? Добре, нема. Отже, кооперація з UI-кітом. Це доволі важлива штука, і хоч в мене є дуже багато претензій до SwiftUI, але, напевно, це один з найменших, що воно, в принципі, працює доволі непогано. Кооперація відбувається дуже просто. У вас є два відповідні протоколи, які дозволять вам інжектити об'єкти або UI-View, або UI-View-контролера всередину SwiftUI. Відповідно, це UI-View-Representable і UI-View-Controller-Representable. Працюють вони приблизно однаково, там навіть методи однаково називаються. Ці протоколи від вас вимагають лише наступне. Ви мусите створити два методи. Ви мусите, це маленький приклад з MapView-хою, так? Якщо би, тому що MapView як такої немає в SwiftUI, але ми можемо її використати з UI-кита. Перший метод – це makeUIView, це якийсь створює і повертає в'юху. Тут ви можете помітити, що начебто воно повертає в'юху, але слова return немає, то з минулого, от тут я, правда, не згадаю, чи з 4-го, чи з 5-го свіфта, якщо в нас функція або пропертя мусить повертати щось одне, нам зовсім не обов'язково вставляти системне слово return, тому що воно автоматично це зрозуміє. От. І функцію updateUI, коли змінюється контекст, воно це викликає автоматично, і що в такому випадку робити, якщо ми якось змінимось. От. Оце, власне, і вся кооперація з UI-кітом. І на виході оцю вашу структуру MapView ви використовуєте просто як SwiftUI на в'юху. Ви просто так само її вставляєте всередину вашого ліста, чи NavigationView, чи NavigationView, неважливо. Відтепер це працює рівно так само, як SwiftUI на View. Єдине, що вона від вас не вимагає body, да, тому що ми тут використовуємо UI-view-шні елементи. От. І рівно те саме буде з view-контролером. Ви просто створюєте view-контролер, вам не треба паритись взагалі за constraint, воно автоматично його розтягне. Єдине, що, можливо, ви захочете зробити, якщо вам... Якщо ви захочете показати, наприклад, view-контролер на весь екран, то, напевно, є сенс всередині самого view-контролера розставити constraint'и відповідним чином, щоб воно виглядало от так, як вам треба. От. Тому що ви можете викликати, звісно, modifier frame і зазначити, яка там ширина, висота, бо ми тут не бавимося з constraint'ами у середині SwiftUI, але це... Вже конкретно constraint'ні операції, це все вже в UI-View або в UI-View-контролері, якщо вам треба. І, відповідно, постає ще останнє питання. Окей, ми можемо використовувати, наприклад, UI-кіт всередині SwiftUI, а що, якщо ми захочемо використовувати SwiftUI всередині UI-кіта? Ну, це так само дуже просто. І тут навіть особливо згадувати не треба, це... Щоразу, коли ви створюєте новий проєкт зі SwiftUI, ви вже бачите, як використовувати SwiftUI всередині UI-View-контролера. Тому що, ну, ми, в принципі, ще працюємо в середовищі UI-кита, а не в середовищі SwiftUI, на жаль чи на щастя. Все, що вам треба зробити, це просто заінжектити ваш SwiftUI на в'юху, рутову, наприклад, всередині
вашого так званого UI Hosting Controller. Це, власне, нащадок UI View Controller, просто воно створено для того, щоб містити в собі Swift UI NewView. Де ви це можете побачити сходу? Ви можете це побачити просто, коли ви створюєте новий проект, у вас створюється Scene Delegate, і в ньому ви побачите код щось по типу Content View, створення Content View, воно створює сцену, бла-бла-бла, і всередині вже знайомого вам UI Window, воно просить створити, ну, просто заінжектити йому рутовий View Controller, і от ви можете побачити, що UI Hosting Controller інжектить в себе root view. І отак ми можемо кооперувати, ну, тобто так ми можемо побудувати взаємодії, якщо б ми захотіли використати якусь там кастомну намальовану в'юху в SwiftUI, що доволі, в принципі, логічно, бо там можна легко побудувати якісь кльові анімації або транзишени, бо воно доволі все оптимізовано, і засунути це вже у UI-kit layer. От. Отже, плюси SwiftUI, звісно, на мою думку. Ну, по-перше, воно кльово працює зі всіма платформами, UIX виглядає трошки інакше, воно оптимізовано під ці платформи, а ви більше не паритесь з інтерфейс-білдерами. І мало того, дуже мало часу, насправді, потребується, щоб, ну, скажімо так, спрототайпати апку. Звісно, вона буде не ідеальна, але умовно показати, що, ну, типу, таке можна, в принципі, доволі-доволі легко, і це доволі-доволі легко працювати з Git-ом, тому що у вас немає ексібів, немає всяких складних меж-конфліктів. Ну, звісно, у нас ще лишається Xcode Project, але це вже таке. Так як воно написано в декларативному стилі, ви дуже сильно декрізите взагалі розмір коду, який, точніше, не розмір, а кількість коду, яка у вас буде в проєкті, тому що просто весь цей boilerplate і як воно працює, все відбувається під низом. Ви цього не бачите і все. Прев'ю, ну, тобто це, як на мене, це дуже важлива і дуже кльова фіча, яка так само допомагає дуже сильно в розробці, особливо коли ми працюємо з SwiftUI, і було б непогано щось схоже мати у UIKit. І, наприклад, анімації йдуть прямо на рівень метала, тобто, відповідно, це оптимізовано. Можливо, ми колись про це проговоримо в іншій лекції, але, наприклад, анімації, які можна створити доволі легко в SwiftUI, можна було б доволі довго писати на Core Animation. От. І ще, в принципі, декілька додаткових штук, що стосується, наприклад, анімацій, переходів, просто загального вигляду, кастомізації. Проте не без мінусів. І мінуси SwiftUI так само, на мою думку. Ну, перше, що дуже важливо, він не хороший для legacy проєктів, а точніше він взагалі не підходить до legacy проєктів. Чому? Ну, тому що Swift only і тому що вимагає 13-ту оську. Тобто, в принципі, SwiftUI компоненти можна створювати як окремі якісь модулі, ну точніше просто окремі файли, які доступу до яких юзер не буде мати, якщо в нього, наприклад, iOS 12. І просто навігацію туди не будувати, але це точно не зручно, тому що оці всі стандартні if, там iOS дорівнює такому, і оці простині, це доволі завжди залишає. А ще паритись про SwiftUI в такому контексті, це доволі, ну, скажімо так, доволі неприкольно. По-перше, пройде декілька років, коли iOS 13 стане, ну, типу, якоюсь там зовсім базовою версією, і всі точно перейдуть на 13-ту оську. Хоча, здається, з останнього, що я читав, вже доволі-доволі багато юзерів айфонів перейшло на iOS 13, чи то там біля 80 чи 90%, але все рівно є люди, які користуються або вимушені користуватись попередніми версіями, тому все це теж не дуже радує. Collection View. Немає в SwiftUI Collection View, на превеликий жаль. Відповідаючи на питання, як це, в принципі, можна зробити, ви можете скомбінувати просто ліст і скрол-в'юхи.
Або, наприклад, scroll view горизонтальний і вертикальний, підозрюю, воно би так само спрацювало. Але, на жаль, у вас такого легкого механізму, як для ліста, для collection view поки що нема. Можемо лише молити, щоб на цьому VDC вони от запрезентували якийсь там SwiftUI 2.0 чи якийсь там суттєвий апдейт. Тому що загалом SwiftUI він прикольний, але він ще доволі багато недоробок має. Наприклад, так само немає TextView, до якого ми дуже звикли. Що ми в такому випадку можемо зробити? Ми можемо лише його заімпортити з UI-кіта, власне, як і collection view. Але це доволі незручно. Ще якщо, можливо, collection view, значно він в меншій кількості використовується, ніж table view, то от TextView це прям доволі обідно, тому що у нас просто немає можливості взагалі робити багато строчний від тексту, окрім того, як імпортити його з UIKit. Ще я хотів запитати по цьому, і навіть воно ж не буде визначати тоді телефони, да, емейли, простий текст він не визначає в SwiftUI. Ви маєте на увазі, чи воно в текст-філді це буде визначати, чи в тексті як в лейблі? В тексті, як в лейблі, не буде. Ні, ми ж туди просто стрінгу передаємо. Ну, я мав на увазі, що TextView він бачить телефони і... Просто TextView це багатострочний від тексту, а TextField в SwiftUI це лише одностроковий, це такий самий UI, грубо кажучи, приблизно той самий UI TextField, який ми маємо в UIKit. От і все. Єдиний варіант, ми можемо лише просто створити, грубо кажучи, врапер над UI TextView, його законфігурити так, як нам треба, і просто перевикористовувати його в тих частинах програми, де нам потрібен багатостроковий від тексту. Власне, останнє, що би я хотів сказати, це ми всі знаємо, що UIKit був просто, як вже тисячі років існує, і дуже велика ймовірність, що ви знайдете solution для вашої проблеми десь в інтернеті, вам друзі підскажуть, колеги по роботі, просто тому що він був доволі давно, і його плюс-мінус вже знають, як з ним працювати, знають якісь його обмеження і таке. А SwiftUI це, як то кажуть, new kids on a block, і напевно пройде ще доволі багато часу, коли SwiftUI баги, а вони підозрюють так само присутні, будуть виправлені, будуть або принаймні віднайдені, зрозуміли, що от воно таке є і як це власне обходити. Це власне все по SwiftUI overview. Ще вам дуже раджу оці лінки. Власне, коли я готувався і коли створював лекції для УКУ, я дуже надихався сайтом Пола Хадсона, тому що от VVDC-шні відео по SwiftUI дуже кльові. Туторіали, моментами не дуже зрозумілі, а доки часто недописані і не часто зрозуміло, коли що використовувати. А, наприклад, оцей блог Пола Хадсона, в нього взагалі не тільки SwiftUI, там дуже багато цікавих штук, але, зокрема, по SwiftUI там дуже доволі детально описано, що де, що коли, чому, як, з коментарями, з відосами на Ютубі, дуже прям раджу. Але, звісно, перед тим радив би дуже подивитися в VVDC-шні відоси, зокрема про кастомний лейаут, про дата-байдінги, просто як будувати новий API у Swift і SwiftUI і таке-сяке. Отже, всім дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, не всі там позасипали. Власне, давайте тепер Q&A-сесію. Я готовий відповідати на ваші питання, якщо я, звісно, буду мати на них відповідь. Привет, есть один вопрос по SwiftUI. Как он работает именно внутри, как его механизм отрабатывает? Является ли он полной заменой всех UI-ных элементов из UIKit, или же он под каждую платформу собирается в те компоненты, которые... строит сцену из тех компонентов, которые используются на конкретных платформах? Это хорошее питание.
Я його не досліджував з тих пір, з яких, коли виходили бетки SwiftUI, декілька разів, якщо б тут, от ще десь, здається, на початку осені, якщо б дивитись через view-дебагери у SwiftUI, інколи там можна було бачити UI-ні елементи, якісь, ну, типу, інтерно. А потім з наступним релізом SwiftUI вони просто або щезали, або їх заміняли якимось іншими. А, в принципі, можна було, в принципі, копати цю штуку, але у деяких топіках я прочитав, і я, власне, зрозумів, що ми не маємо навіть про це паритись. Ідея в тому, що рано чи пізно SwiftUI точно буде всередині під капотом працювати абсолютно без UI-кітових компонентів і точно без констрейнтів. Чи вони там зараз є? Я впевнений, що вони є. І воно якось транслюється, бо UI-кіт нікуди не дівся. Але рано чи пізно там буде щось інше. І, в принципі, за рахунок цієї декларативщини і оптимізації ми взагалі не маємо паритись. Ну, є там, наприклад, якийсь там UI-контейнер, якийсь text-field чи щось інше. Неважливо, воно працює швидко оптимізовано, ок. Ми, в принципі, доволі абстрагуємося від того. Тобто в нас немає такого проблеми, що там якось layout поплив чи constraint полетіли. Ми до цього доступу, в принципі, взагалі не маємо. Тобто це вже відповідальність лежить на Apple. Спасибо. Я от пропустив трошки початок, а що був реальний проект з використанням SwiftUI? Ну, на попередній компанії, де я донедавна ще працював, ми писали прототип. Ідея була в тому, щоб, ну, скажімо так, спробувати SwiftUI, чи він взагалі потенційно годиться для продакшену, і чи, ну, типу, чи не годиться. Ідея в тому, що насправді SwiftUI можна робити доволі багато, як для, ну, типу, як для фреймворка. Проблема в тому, що часто є якісь доволі дивні обмеження. Ну, от, наприклад, в нас, здавалось би, доволі класична ситуація, коли ми пишемо щось по типу чату чи якогось списочка якихось елементів, що якщо ми додаємо в кінець новий елемент, ми його просто трошки підскролюємо вверх, щоб це, ну, типу, гарно виглядало для юзера. І яке було здивування моє, що немає в ліста взагалі можливості впливати на офсет. Ми не можемо сказати, от, слухай, будь ласочка, якщо в тебе от змінилась там кількість елементів, то, будь ласочка, там підскролься на от таку-то довжину. Єдине, як це потенційно можна зробити, це створити просто власний ліст або власний скрол-в'ю, але це такий собі варіант. Ну, я пробував таке робити, там, звісно, скрол виходить доволі дивним. Але так, ми трошечки в продакшені прописали, це, ну, типу, доволі кльовий експірієнс. В двох словах, я точно не раджу переходити на SwiftUI в цьому році в продакшн, але це точно хороше місце, щоб просто почати його пробувати, бо він, ну, він просто прикольний. Класний вердикт. Пробуйте SwiftUI, він просто прикольний. Ну, тобто, реально в продакшні немає змісту, хіба окремі компоненти, і то так побавити. Так, в продакшені абсолютно немає змісту, тому що, скоріше за все, ви просто натикнетесь на купу обмежень, про які я, можливо, навіть зараз не підозрюю. Є сенс, наприклад, спробувати от просто прототип якоїсь апки зробити, тобто попробувати ліст, як воно виглядає, спробувати навігацію, таби, анімації пописати, якісь кастомні в'юхи, особливо якщо переглядати VVDC-шні відео, там, ну, тепер реально доволі, типу, цікаві штуки можна робити. Просто спробувати запрототайпити і подивитись, скільки б на це приблизно пішло часу, якщо була поставлена задача зробити прототип, наприклад, на UI-кіт. Прототип, не production-ready апку. Так само можна спробувати якісь, якщо кльові анімації, просто винести їх так само в окремі компоненти і спробувати заюзати на проєкті. Я думаю, це непогане рішення. Але от щоб прямо зараз спробувати написати production-ready апку на SwiftUI, вона, а, в неї буде дуже мало функціоналу, і, б, скоріше за все, з новим VVDC вийде новий API, воно точно все буде переписано, якщо не поламає взагалі, ну, власне, як і історія зі Swift-ом. Почати писати на ньому можна було вже плюс-мінус не, ну, без страху, там вже з кінця другої, початку третьої версії, а це вже пару років пройшло, 2 роки, здається.
От. І я думаю так само і тут. Понятно. Дякую. Прошу. Чи є ще питання? Ну, я хотів запитати, там було про environment variables і preview. А якщо у нас декілька environment variables, якщо ми не можемо preview? Можемо. Якщо вони різних типів, то все окей. Ти просто... зараз я знайду цей слайд, щоб це було трошки наглядно. Так, будь ласка. Бачиш, знизу в Content View ми environment object інжектимо через modifier, який називається environment object. Таких модифаєрів ти можеш викликати, ну, скільки хочеш. Питання лише в тому, які ти туди об'єкти передаш. І потім, які ти об'єкти будеш оцими environment object-ами змінними, оцей var user info, грепати. Якщо ти просто передаш декілька разів об'єкт одного і того самого типу, то, sorry, ти отримаєш лише один з цих об'єктів. Проте, все, я зрозумів. Зрозумів. Проте, якщо різні типи, так, будь ласка, ти можеш хоч 20 тих environment object-ів туди передати різними модифаєрами, і все буде окей. Ну, я підозрюю, що тоді вже більше питань немає. Та все ніби зрозуміло, класно. Хочеться продовження. Добре, я постараюсь. Ну, добре. Продовження від Сергія чи продовження від Apple? Від Apple, звісно. Ну, ні, і від Сергія також. Побільше взагалі Apple-ових тем, свіфтових, свіфт-UI-них. Це класно. Дякую, буду мати на увазі. Добре, тоді я вам всім дуже дякую. Я, якщо ви хочете, передам, звісно, презентацію, там як можна буде передати, там будуть ці лінки, які я вам дуже раджу прийтись, почитати, там значно більше інформації. І, ну, єдиний варіант просто зрозуміти, чи от SwiftUI для вас заходить, це просто спробувати, бо воно насправді працює, ну, типу, гарно, ви доволі швидко скаєте писати в цьому SwiftUI стилі, будувати ієрархію в'юх от так само, як вона виглядає в коді. Тобто, якщо зверху навігейшн, значить це рутова в'юха, значить всередині нього стек і от так далі, і тому подібне. Доволі швидко призвичаєтесь до от власне цього стилю, як кодити, доволі швидко розумієте, що ага, тут треба використовувати state, а тут можна binding, а тут можна спробувати environment object. Це доволі швидко, як то, come and hand, тому що наразі SwiftUI доволі мало. Там доволі мало всього, ну, якщо порівнювати з UIKit. І це хороший час просто почати, ну, бо він точно буде розвиватись. Я не давав прогнози, коли він, наприклад, замінить UIKit, можливо, ніколи, але, напевно, рано чи пізно супортити UIKit Apple, так, як Objective-C, наприклад, потроху буде переставати, і певно, просто SwiftUI просто в якийсь long run в перспективі буде вигравати постійно нові позиції, додаватись новим функціоналом. А можливо, і ні, можливо, буде якийсь новий UI-ний фреймворк, який буде ще трошки інакшим. Є ще непогана книжка від Рея Вендерліха SwiftUI by Tutorials. Мало того, буквально вчора чи позавчора вийшла книжка від Objective-CIO, якщо їх хтось любить, бо мені здається, що в них трошки такий типу глобальніший підхід, в них там пару книг, і от якраз вчора чи позавчора, чи 20 березня вийшла книжка Thinking in Swift, і там теж є відоси. От я ще не встиг глянути, але підозрюю, що там теж має бути цікаво. Але так, в Рея Вендерліха теж кльова книга, що там і проекти є, і вони так доволі степ-бай-степ пояснюють, що до чого. Вот, ну, тоді на цьому все. За останні 4 роки 77%. Так. Таке. Ну, дякую тобі, Сергій.